Доброго дня, шановні вболівальники та футболісти Вінниччини. Ось і наступили літні канікули в основних міських іграх зі шкіряною кулею. А разом з ними наступила пора розіграти літні кубки. Вже традиційно щороку в такому виді спорту, як футзал, їх розігрують аж два. Один на відкритих майданчиках зі штучною травою, а інший в паркетних залах міста. Почнемо, мабуть, з останнього. У минулу неділю в спорткомплексі «Нокаут» розпочинали боротьбу на літньому чемпіонаті дві усім відомі команди, які вже досить довгий період радують нас своїм футболом. Мова йде про «Техно Плюс» та «Вінницю Молодіжну». Обидва суперники являються прикладом динамічної командної гри, тому з самого початку було зрозуміло, що матч вийде видовищним. І перший тайм був дійсно таким. Ініціативу брали в свої руки то одні, то інші. Було дуже багато небезпечних моментів в обох, і по закінченню першої половини цифри на табло становились паритетні. 2-2. В другому ж таймі більш настирливою та з характером виявилася молодіжка. Попри травмування одного з польових гравців і відсутність замін, вони спромоглися перевершити суперника своїм натиском та волею до перемоги. Слід зазначити, що героєм матчу став молодий новачок основної команди Робатий Данило, який за другий тайм спромігся заколотити супернику цілих 5 голів. У результаті кінцевий рахунок 8-3. Ну, гра була важкою, але ми дуже старалися, бігали, без замін почти. Ще й травма зробила так, що треба було заміняти і без заміни грати. Ну, ми постаралися і виграли, виложились на всі 100. Стосовно того, що ви сьогодні забили досить велику кількість голів, що стало запорукою цього? Це більше командна гра, на вас більше віддавали, чи це більше індивідуальна майстерність? Індивідуальна майстерність нічого не рішає, якщо немає командної гри. І декілька думок стосовно взагалі цього турніру. Не знаю, турнір хороший, велика кількість команд, буде гарна можливість позмагатися, зрівняти силами з другими командами. І дякую організаторам цього турніру. Ну а наступними грали «Салютем» та «Едельвейс». Також досвідчені учасники міського футзалу. В цьому матчі, правда, все вирішилося ще протягом першого тайму. Попри намагання «Салютему» на контратаках дістатися до воріт своїх візаві, редути останніх увесь перший тайм були неприступними. Ну а «Едельвейс» проводив атаки більш вдало та забивав 4 рази за 20 хвилинку. 4-0 і суддя свистить на перерву. В другому таймі ситуація трохи помінялася, але не кардинально. Мабуть, паритет зберігся через те, що «Едельвейс» вже діяв більш обережно та менше ризикував. У висновку 2-2 по голах в другій половині і 6-2 загальний рахунок по грі. Третім матчем ігрового дня стала зустріч «Плейтики» та «Арени». Остання досить добре виступала на міському чемпіонаті по великому футболу і в першій лізі являється проміжним лідером. «Плейтіка» ж знана в колах IT-ліги як одна із найсильніших та найтитулованіших команд даного турніру. Зустріч відверто видалася гарячою. Спочатку вихром в гру увірвалася «Плейтика». За 3 хвилини айтішники заколотили 2 м'ячі, а потім закріпили матеріал на 12-й хвилині. Опам'яталася «Арена» якраз після 3-го голу. Михайло Мартинюк розпочав ставити претензію на камбек на 13-й хвилині. Одразу після цього ще один гол забиває Ігор Рибачук. Через мить ще гол від Рибачука, але його не зараховують через порушення правил з боку останнього. Далі на 20-й хвилині 7-й номер аренівців отримує червону картку та залишає своїх товаришів у меншості. «Арена» до кінця тайму на силу стримує натиск і йде на перерву з мінімальною різницею 3-2. В другому таймі паритетні вилазки обох команд продовжуються. Першими підкріпляє свій перевіз фіолетові. Робить це Олександр Тарасюк на 27-й хвилині. Ну а наприкінці тайму наближають себе до нічиєї аренівці. Та все ж звучить фінальний свисток та фіксується кінцевий рахунок 4-3 на користь «Плейтики». Доброго дня, Ярослав. Вітаю вас із перемогою. Скажіть кілька своїх думок та коментарів стосовно сьогоднішнього матчу. Доброго дня, дякую за привітання. Якби гра була дуже складною. Це «Арена» команда ніби як чемпіон першої ліги, наскільки я знаю. Ми з ними ніколи не грали, сьогодні перша гра з ними була, і тим більше перша гра на літньому кубку. Результатом загалом ми результат непоганий для першої гри, тим більше для такого турніру. А як оцінюєте індивідуальну гру своїх гравців та кого хотіли б виділити сьогодні?
Виділити складно когось одного. Сьогодні ми ще й заявили двох гравців, захисників, які з нами не виступали в минулому чемпіонаті вищої ліги. Сьогодні ніби для них був як пробна гра вже в бойових умовах. Вони показали себе досить непогано. Загалом сьогодні грала добра команда, виділити важко когось одного. Які плани взагалі на цей кубок? Яке місце хочете зайняти максимально? Планів як таких немає. Ми більше відносимося до літнього кубку як до тренування з підвищеною відповідальністю. Тобто літній кубок завжди, я думаю, для багатьох команд це підготовка до осінніх чемпіонатів. Останніми між собою зіграли Блік та Рошен. Блік, який минулого року був в трійці лідерів футзального чемпіонату, вважався лідером і в цьому матчі. Гра розпочиналася поступально та неквапливо. Гравці Бліку почали поводити себе більш розкуто ближче до середини першого тайму. Тоді було відкрито рахунок. Після цього і до кінця гри голи полилися рікою. Підопічні Євгена Олійника просто знущалися зі своїх опонентів, таким чином забивши цілих 11 м'ячів. У відповідь Рошен зміг відіграти лише один гол престижу. 11-1 і Блік впевнено набиває собі хорошу стартову різницю забитих пропущених. Доброго дня, Євгене. Ви сьогодні в ролі тренера. Як вам взагалі гра? Мені понравилось. Ребята зібрались. Хорошо, що вони не забили, так як грати в футзал. Сьогодні грали розкріпощено, команда суперників дозволяла. От і результат. Я доволен. Які надії взагалі на цей турнір? Ми завжди перед собою ставимо виграти перші місця. Будемо старатися виграти і в цьому турнірі. А кого б сьогодні з своїх гравців хотіли б виділити особливо? Я навіть не знаю, кого так точно виділити. Ну, во-первых, і Шестерін Діма сьогодні показав хорошу ігру, забив багато голів. І Фелікс Міранда теж отлично грав. І Макс відповідально сьогодні, він в ролі капітана був. І, ну, кожен ігрок. І у нас з'явився новий вратар. Ми йому теж дали можливість поіграти. Я думаю, будемо наігрувати, будемо старатися і будемо готуватися більш там серйозним турніром. Ну що ж, а тепер про дітище Сергія Штельмаха – літній кубок на відкритих майданчиках. Тут вже, як афішувалося раніше, проходив другий тур. Розпочали його паралельно на двох полях 35-ї школи Блік з Кіпітошкою та Стрижавка з Текою. В першій грі бліківці каменя на камені не залишили від союзу Кіпіша з Хіміком. Забивали вони практично кожні 5 хвилин протягом всього матчу. Бомбардиром гри було визнано затравки на Олексія, який відзначився хет-триком та подарував своїй команді плюс 3 голи до різниці забитих пропущених. Відзначались також Шестирін Дмитро, Олійник Євген та Осередчук Максим. В паралельному матчі Стрижавка помалу та впевнено декласувала своїх суперників. В першу десятихвилинку за гостів забивали Геть Сергій та Приходько Олександр. На 15-й хвилині Тека спробувала вирівняти гру, забивши Шкіряного в ворота суперника. Зробив це Лясь Андрій. А далі феєрив Гуменюк Олексій, який своїм хет-триком довів матч до логічного завершення. 3-1 і стрижавчани беруть свою копилку ще 3 пункти. Наступні матчі зіграли в групі А. Тут відбувся лише один матч між ФК Оселябуд та Пеньєролем. В цьому матчі явним фаворитом, звичайно, виступали перші. За гру будівельники заколотили 7 голів та жодного не отримали у відповідь. 5 м'ячів з 7 забив один із лідерів команди Олексій Антіпов, знаний своїм гарматним ударом середньої та далекої дистанції. Також по одному голу за гру забив Гусак Олександр та Цупринюк Вадим. Торговий дім насіння з певною пересторогою виходив на дуель з Циклумом, адже останні являються аксакалами, які ліги досить довго грають на теренах цього чемпіонату. Правда, сам Циклум зазнав серйозних кадрових змін, адже частину гравців для літнього кубку добирали перед самим турніром. Не забуваємо також, що один з основних гравців команди Олександр Хубченко наразі проходить реабілітацію після серйозної травми колінного суглобу. Зважаючи на всі ці фактори, Циклум вийшов на гру відверто в слабших кондиціях, ніж їх суперники. Відповідно, і кінцевий рахунок на табло 5-2 на користь ТДН. Другий матч між Зіркою та Будмашем всі вважали ключовим в даній групі, адже саме ці дві команди вважаються статистичними лідерами. Її зустріч насправді проходила досить цікаво. Команди по черзі обмінювалися забитими м'ячами включно до 33-ї хвилини матчу. Тоді на табло горіли цифри 3-3. Але на останніх хвилинах Зірка, зробивши фінальний спурт, внесла в сітку будмашівців ще 2 шкіряних та закінчила гру з рахунком 5-3. Хотілося б особливо виділити нападника зіркових Гарєлова Миколу, який відзначився хет-триком.